У Києві на вулиці Борщагівській зіштовхнулися БМВ із «Фольксвагеном». Автотроща сталася вночі. За попередніми даними, водій БМВ не впорався з кермуванням на повороті і машину почало заносити. Автівка спочатку влетіла у відбійник ліворуч, а після цього відскочила на протилежний бік дороги, де протаранила припаркований у крайній правій смузі «Фольксваген». Від потужного удару БМВ сильно потрощило. Передня частина знищена майже повністю. В автівки вирвало колеса і розкидало по дорозі. А «Фольксваген» від зіткнення врізався ще й у дерево. У водія «Фольксвагена» медики зафіксували травму голови. Проте від госпіталізації чоловік відмовився. Я стояв крайньо там в правому ряду. Стояли? Припаркований, да. Слышу хлопок. В зеркало обращаю внимание назад, юзом летит машина на меня. Все, удар. Бы не вошел в поворот? Ну, как я понимаю, там трамвайный отбойник зацепился, хлопнул, его развернул, и он юзом полетел на меня. Але за деякий час водію «Фольксвагена» стало зле і його зрештою госпіталізували. Одна з версій, чому сталася аварія – кермувальник БМВ був нетверезий. Однак коментувати цю ситуацію він категорично відмовився. Згодом нам вдалося поспілкуватися з ще одним чоловіком, який перебував в салоні БМВ. Він заявив, що лише власник машини, і відмахнувся, буцімто аварія сталася, бо так було потрібно. Треба розказати, чому да. Так должно було случиться. Ви не увиділи «Фольксваген» або хтось підрізав? Я нічого не бачив. Вже згодом свідки події заявили, що кермувальник авто начебто зізнався, що сів за кермо на підпитку. Але тест на драгері на місці аварії чоловік так і не пройшов. Та оскільки аварія із потерпілими, розслідувати її будуть у рамках кримінального провадження і водія все ж мали повести на експертизу. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.